Я знову кажу доброго ранку гостям нашої студії і вам, шановні телеглядачі, хто до нас приєднався. До нас сьогодні завітали легендарні волонтери Петро Васько і Руслан Савончак. Доброго вам ранку. Доброго. Хлопці, про вас кажуть, що це ті люди, які доїдуть у будь-яку точку на передовій. Очевидно, неспроста така репутація. З чого починалося для вас волонтерство і скільки часу триває? Триває вже скоро буде рік, як ми їздимо на схід. Я думаю, за цей час дуже багато було всяких історій, але дякувати Богу, що вже цілий рік ми їздимо і скажімо так, можемо сьогодні бути тут і здорові. І це. Ну, знаєте, я скажу, коли почалася вся і анексія Криму, то що здали Крим, я не боюся того навіть слова сказати, що здали просто Крим, зляли, тому що ми сиділи з досить такими поважними людьми. І він каже, знаєш, Петро, Крим то так, якби ми з тобою пограли в карти, і його раз і програв. Ти програв, і я забрав. Це так, я думаю, що так само зробили з Кримом. Розумію, не знаю, історія колись скаже, хто винуватий за Крим. Ну, а вже, розумієте, коли почалась дійсно вже така масштабна війна з Росією на Україні, розумієте, кожній людині потрібно було визначатись, або йти воювати, або щось допомагати. І от коли ми перший раз це був квітень місяць, ми возили на 93-ту бригаду, 25-ту бригаду. Розумієте, там дійсно були проблеми з всім. Не було такого таких речей, чи і починаючи продуктів, починаючи одяг, взуття, і так само навіть, я б доказати, і амуніція, все було проблема в них. Ну, але ми, так як до амуніції не маємо, як то кажуть, можливості, то ми їм возили і одяг, і продукти. Це перший раз, коли ми самі перший раз поїхали. Ну, і так почалося, а тоді вже зупинитись, розумієте, вже практично неможливо було, бо тому, що знали, що там наші хлопці, що на нас чекають, що дзвонять, хлопці, привезіть то, допоможіть то. Я кажу, ми одні з тих самих перших, які почали їздити, і тим більше ми почали їздити не десь там возити в Харків, не в Дніпропетровськ, ми возили на передову. Так до сьогоднішнього дня. Може, хтось скаже, що я хвалюся, але на сьогоднішній день ми були в тих точках, де вже на сьогоднішній день їх немає, це вже не наші, так як Луганський аеропорт, Латугіно, маєте, Саур-Могила, Амбросівка, Докучаївськ, Старобильськ. Так само були і під Іловайськом, всюди. Ми таких практично місць немає, щоб ми там не були. Кажете, на передову, але людині, яка живе тут мирним життям, важко уявити, як вона виглядає та передова. Ну, ви знаєте, я вам скажу, вже рік часу пройшло війни, і дуже багатьом людям, які в нас тут живуть в Тернополі чи десь в інших містах, вони собі не здають, що таке війна. Розумієте, от я багато зустрічав навіть таких з деяких своїх знайомих, каже, та я віддав там 500 гривень. Ну, знаєте, 500 гривень – це не гроші для передової. Я розумію, що за них можна дещо купити, дещо можна, але поїхати, я рахую, що кожна людина на сьогоднішній день повинна або поїхати туди, побачити ті реалії, які дійсно там є, або просто брати автомат і йти воювати. Розумієте? Тому що людина, яка тут живе, ходить по барах, розумієте, часом, ну, я кажу так, як воно є, часом починає тебе трясти з тих нервів, коли привозять до нас в Тернополі 200-х, а дехто в барах справляє день народження чи 3-10. Розумієте, це просто неможливо. От тих людей треба, щоб вони поїхали і подивилися. Ті реалії, дійсно, де люди гинуть, для того, щоб тут був мир. Розумієте, люди гинуть там, щоб всі пам'ятали, люди гинуть там, щоб тут був мир. Розкажіть, звідки ви родом, як збираєте допомогу для бійців, чи має ще населення кошти, можливості, тому що зараз, направду, дуже важкий час навіть для людей, які живуть тут без пострілів з граду. Самі ми родом з Остап'я Підволчиського району Тернопільської області. Збираємо. Нам спочатку то ми самі організовували, їздили по селах, збирали, домовлялися з головами сільських рад. А вже пройшов якийсь час, і тоді вже якби набагато простіше, тому що люди самі дзвонять, передають нам, привозять. І зараз набагато легше. Скільки разів вже їздили на передову? Ну, рахували до 20 рахували разів, а тоді вже перестали рахувати. Просто але розумієте, є в чим одна маленька ситуація. Я знову кажу, може, я вихваляюся, але
Є одна така ситуація, що наша одна поїздка займає, спочатку займала 6 днів, потім займала 10 днів, а зараз остання поїздка нас займала 14 днів. Розумієте, ми зараз, я не хочу там кому дякувати, хто нам допомагає, бо тому, щоб робив великий перелік, великий список, але ми, наприклад, ми як от їдемо бусом, от грузимо там 5-6 тонн в буса, і ще, крім того, ми відсилаємо там на Лисичанськ, на Краматорськ, на Константинівку, ще відсилаємо палітами продукти, там одяг і все інше, що нам потрібно там. І ми це все розвозимо. Так само посилки. Ми ж займаємось посилками, які цільові посилки. Тобто мама передала синові чи дружина чоловікові, і ми їх йому даємо в руки. Розумієте? І ми, в нас питаються до нас, а ви в Станицю Луганську берете посилку? Беремо. А в Маріуполь берете? Беремо. Де Станиця Луганська, а де Маріуполь? Це є, якщо так взяти по кругу, це 1000 кілометрів майже. Розумієте, ми беремо всюди. У нас нема такого, щоб ми не брали посилок, бо за одною посилкою треба їхати там 100 кілометрів. Розумієте, ще я вам скажу, що солдат приїде на нову пошту, забере свою посилку, наприклад. А що ми йому привеземо? Це є дві великі різниці. Це люди, вони бачать, що ми приїхали, що за них ми дбаємо, розумієте? Що ми чужі люди, що за них люди переживають і дають останнє. Розумієте, тим більше, ви знаєте, зараз з тим курсом долара, з тим, що люди зараз стали практично бідні, в 3 рази чи в 4 рази стали бідніші, от, все рівно люди дають, привозять, буквально пару днів назад знову нам люди дзвонять, дають і тушонки, дають, ну це Руслан більше скаже, от, дають і тушонки, дають лікарства, дають ці, бо знають, що ми то таке довеземо, що ми не завеземо, десь в Харків залишимо, а потім нехай воно там десь кудись розпреділяють, ми веземо там, де потрібно воно. До буквально 2-3 дні назад хлопці, Сергій ще з цього, з Качанівки, з Чернівки хлопці, їм вислали гроші з Америки, вони купили м'ясо, купили банки, купили гречку, закрили тушонки такі, гречка з тушонкою, дуже гарно це й вийшло. Тут ми тільки приїхали в село, Петро Степанович Марин привіз нам тушонки кролячі. Ну, якби зараз набагато вже простіше, тому що всі тільки дзвонять, привозять, ну, якщо хтось не має змоги, тоді ми приїжджаємо і забираємо. Так, практично всі дуже райони. Всі райони. Я вже не пам'ятаю, нам з Вінниці посилки передавали, з Чернівців передавали, Дубно, з Києва передавали, Львів, Дубно, та Рівно. Ну, практично Львів дуже багато. У нас, ну, ми возимо всім, у нас немає. Ми ніколи не питаємося, куди та посилка. Значить, якщо треба її завезти, значить ми її веземо. Хай вона буде одна. Ну, крім цих міст, які, ну, дуже далеко від передової, Вінниця. Там нам було таке, що нас просили в Житомир завезти, ми відказалися, тому що там мирний час, там, ну, там простіше, ми, ну, у нас просто мало часу для того, щоб ще займатися такими. Ну, ну і знаєте, ще одне я хочу додати. Ми такі волонтери, що ми не возимо тільки солдат. Ми, якщо це наші люди, які вони підтримують нас, підтримують Україну, ми її возимо їм. Так само ми от перед здачею Дебальцева, ми, наприклад, роздавали продукти в Дебальцево мирним населенням. З нами їздив Герман Тарас складу, то ми тоді троє так роздавали. Ми роздавали там. Ми, наприклад, багато бували в школах-інтернатах. Розумієте, у нас таких шкіл дуже мало. Практично я в Тернопільській області навіть так мало що знаю, такі школи. А там практично кожна школа – це є школа-інтернат, де ще цілодобово знаходяться там 70, 80 чи 100 дітей. От їм так само потрібно їсти. Від них відмовилися батьки? Ну, ви розумієте, чи просто там здають і на вихідні там є забирають? Така просто специфіка. Розумієте, там, напевно, колись так було заведено, що люди, які працювали на шахтах, вони ранком як йшли на роботу, вночі приходили, і так за дітьми не було кому доглядати, то от вони їх якраз і так, такі школи були зроблені, що їх так на суботу, на неділю забирали. Ну, а зараз цією війною, розумієте, там біда так само. Ми їздимо і по селах, багато маємо там дуже багато знайомих, то бачимо, що просто люди не мають за що жити. Розумієте, нема заробітної плати. Ну, я зразу кажу, держава чомусь трошки відвернулась від тих людей. От, і на 90% допомагають волонтери, такі самі, як ми. Ми дуже багато знаємо знайомих волонтерів, які так само допомагають людям. Не тільки солдатам, бо є такі волонтери, що ми от сугубо солдатам, бо ми сугубо солдати. Остання наша поїздка в мирному
Ми їздили батальйон Збруч, так? Так, так. Батальйон Збруч. Так, до наших баз. Ми були в Мирному, і ми, коли приїхали, привезли дуже багато продуктів солдатам, і до нас підійшли школи, вчителі, і попросили нас, чи ми не можемо їм там залишити якісь продукти. Ми сказали, що нема проблем. Ми отримали цього разу 9 палет в Артемівську, 6 палет в Константинівці. Ми мали що роздавати, ми мали більше 20 тонн продуктів. Продукти і одяг, і так далі. Бо нам, я кажу, зайти до нас чи на Фейсбук, чи на Однокласники, у нас із посилки з Америки відсилають, і гроші пересилають. Ми хоч, де ми так казали, ми не, ну, можна так сказати, нелегальні такі, бо ми не зареєстровані волонтери, щоб були. Ми просто зібрались, спочатку у нас було четверо, потім стало двоє, потім троє, ну, верніше, так, і там колега так само навозе, займається такою самою роботою. Розумієте, люди просто знають, що ми довозимо. І от вже йде така, я не кажу там слава, чи як, на один другому переказує, оці хлопці приїжджають. Навіть буває таке, що ми їдемо через блокпости, дивимося, махає до нас рукою, хлопці, ходіть, ми вас знаємо, що там по Саур-Могилі, ми вас знаємо по Луганському аеропорту, особливо 80-ка там стояла, львівські хлопці. Між іншим, от буквально тиждень назад, як ми приїхали коли Іловайськ, скажу вас, Боже, коли Докуча, Дебальцево здали, то ми якраз були, вдівали там наших хлопців. От, вдівали, ми вбирали. Форми мали, передавали їм, вони всі вийшли, хто в чому був, хто в спортивних штанах, хто в тапочках були, ну, хто взагалі, ну, не похожі були на солдата, але ми тоді мали дуже багато форми. Нам з Америки наші друзі вислали гроші, ми закупили Хмельницьку, і логістичний центр нам дуже дав багато форми. Взагалі, ми працюємо всіма, треба логістичного центру, щось, ну, нам бракує товару, їдемо до них, забираємо, вони, їм треба посилки передати, передаємо. Вони зробили УАЗа на схід, взяли лафету, ми загрузили УАЗа на лафету, завезли, назад перевезли джіпа, який поламався, тут будуть ремонтувати. Якби, ну, ми всіма працюємо і так стараємося. Так само, наприклад, ми возили посилку на Азов, і тих людей, які ми мали їм посилки, іменні віддати, вони були в Широкіно, коротше, без зв'язку. Ми так само маємо там волонтерів в Маріуполі, таких махновців, хлопців. Ми йому занесли, завезли посилки, що нам цих хлопців мали ще там медикаменти, такі памперси на лікарні. Ми їм позалишали, вони це так само роздали. Передали, перезвонили, сказали, так, що було. Так, так само співпраця. Між іншим, зараз ми активну таку співпрацю маємо Іспанія, Італія. Буквально пару днів назад ми привозили 4 скорих. Може, бачили, там 4 скорих, ми їздили на границю. Забирали. Та, забирали скорі. От, то йшли на 79-ту бригаду, 24-ту бригаду, потім йшли на Карпатська Січ і на 66-й, це аеромобільний госпіталь. Оці всі 4 скори. Буквально 2 дні назад я приїхав з Польщі, там була ще, вони ще крім скорих привезли ще гуманітарну допомогу, тобто одяг, теплий, продукти, так само ми забрали, це ми віддали знову на Львів, ми віддали на, бо так вони просили так то зробити, от ми віддали на Михайлівський собор в Львові, от віддали Карпатські Січі і на 24-ту. 79-та, яка йшла скоро, ми її так само загрузили в нас, бо ми маємо свій такий невеличкий склад в селі. От, і ми 79-ту ми догружали в нас в селі в Остапі. Ми мали самі їхати, але вони подзвонили, що вони є тут на місці, для чого нам везти там 1000 кілометрів, тоді вертатися поїздом. Але все добре, що вони були, і ми, Петро за неї загрузив їх, і вони поїхали на схід. Ви згадували про людей, які там живуть, біда. Вони дійсно покинуті, і гуманітарна катастрофа, там немає нічого. Чому ж вони там сидять? Ну, ви знаєте, я так думаю, що це просто люди, які вже привикли до своєї землі, до свого краю, розумієте? От, і, а по-друге, скажи мені, будь ласка, хто їх тут чекає? Багато хто не має дійтися от просто. Це нашій державі, всім можна сказати. Ми так само, до нас можна теж таке за одне запитання задати, хто їх тут чекає, бо ми так само з ним депутати районної ради. Хто їх чекає? Їх тут ніхто не чекає. Розумієте, на сьогоднішній день потрібно для утримання, щоб вони сюди переїхали, кошти. У нас коштів нема. Роботи. У нас роботи нема. Розумієте, я ще раз кажу, держава
поставилися не тою стороною до людей. Розумієте, на сьогоднішній день в нас дуже багато є санаторіїв державних, дуже багато шкіл, які пустують. Треба було це облаштовувати. Бачили, що війна, вже рік часу проходить, йде війна. Розумієте, і воно, не дай Боже, то, щоб сталося, але я думаю, що це не кінець війни. Навіть якщо ходять слухи, що Путіна немає, я думаю, що це не кінець. Розумієте, ті, які там сидять, розумієте, їх в Росію ніхто вже не пустить. Які сидять на сьогоднішній день в Луганську і в Донецьку, і ніхто. В Росії їх не потрібно. Там є свої, знаєте, як то кажуть, ті заградітельні загони. От, їх ніхто не пустить в Росію. Ніхто. Їх вистрілять на кордоні, якщо вони підуть назад, їх просто викрутять. Вони вистрілять. Вони на сьогоднішній день виходу не мають. Вони будуть воювати далі. Навіть якщо і Путіна не буде. Поки їх не вистрілять. Не дай Боже, я кажу, щоб вони рухнули далі, але я думаю, знаєте, дивіться, є для них певні якісь символи. Це був колись символ Луганський аеропорт, вони його взяли. Була Саур-могила, вони її взяли. Був Донецький аеропорт, вони його взяли. То ж саме Дебальцево, останнє, вони його взяли, хоча вже перемир'я було, ніхто не каже, всі кажуть, що це там котла не було. Але я знаю стільки людей, і стільки нам хлопці розказували за 128-му, скільки наших там 200-х лежало, і скільки залишилось, скільки негодні. От зараз розкаже Руслан, як хлопчина один їхали на трупах в машині, розумієте, і обстрілювалися, і просто не хотіли лишати тих наших хлопців. Розумієте, я думаю, що лишається два таких, де ми казали, козирних місця для них, які вони рахують, що це символ. Це щастя і Маріуполь. Ну, Маріуполь, вони вряд ли підуть брати його, але між Маріуполем і Волновахою, вони, якщо захочуть, вони в кільце будуть брати Маріуполь. Але я думаю, що, певно, скоріше це піде щастя. Розумієте, щастя – це місто, в якому немає вже щастя. Розумієте, там все, ми останньо, як були, це стоять будинки-призраки, розумієте? Вже там вже ніхто не живе, розвалені ті будинки, просто страшно, розумієте? Ми кожен раз, коли ми буваємо на Сході, ми буваємо в щасті, тому що у нас там дуже багато є знайомих. Це не тільки в щасті, у нас так, але я кажу, що в щасті буваємо, але просто там зараз кожен раз воно стає щораз страшніше і страшніше. Ще от зовсім недавно, коли ми були в Дебальцево, ну там пройшло пару тижнів, ми роздавали продукти, ми роздавали мирному населенню продукти, ми і тут священники греко-католицької церкви збирали, це були іменні передачі, сім'ям збирали посилки, нам передавали, ми їм возили, ми мали пару тонн продуктів. От тоді, що я говорив, що ми Тарас Герман і Петро, і я, то ми роздавали, тут люди виходили. Тоді було набагато холодніше, світла не було тиждень часу, тоді вже води ні теплої, ні холодної не було, магазини всі закриті, там навіть проблема була туалетної бумаги, проблема води взагалі, нічого. Люди на дворі брали, розпалювали вогнище, і там що хто мав, що в кого залишилося. І от тоді ми вже бачили, що ну, хто це бачив, то жах просто, ну дуже важко було на це все дивитися, тому що ну, люди, 21 століття, і люди йдуть на виживання. Ну, це дуже було, ну, важко дивитися на те все. А ви що мали розповісти про хлопців, які виходили з Дебальцево? Нам хлопці розповідали, що коли от виходили з Дебальцево, то просто, коли вже дуже багато було 200-х, всі гинули, і ще команди не було відступати. Тоді вже в самий останній момент, коли вже хлопці кажуть, що їх вже мало залишилося, вони вже їх складали в машину, вже на них сиділи, і по дорозі було таке, що вбивали шофера, вони тоді шофера положили і сіли на нього, і так відходили, що, скажімо так, наскільки ми от знаємо, і вони нам розказували, то команди не було відступати, і їх просто кинули так, якби на виживання, або я навіть не можу сказати, дуже жахлива картина була, і набагато більше, вони розповідають нам набагато більше, 200-х, набагато, от зараз говорять, що там багато, вони пропали безвісті, це неправда, вони, може, багато пропали, але дуже багато залишилися в полі, де їх вже і не можуть знайти. Ми ще знаємо до сьогоднішнього дня, що на 31-му блокпосту лежить наш один тернополянин, якого не можуть забрати.
31-го. І домовитися не так, не можуть домовитися, щоб я не знаю, що з тілом зараз, але ми буквально от тим разом ми були в Кримському, і до одного командира підрозділу підходимо, і кажемо, хлопці, ну а ж як там, ми знаємо, що така, я не хочу просто називати фамілії, от, така-то людина лежить на 31-му, було просто, його забрали, він каже, Петро, не забрали. То ще раз знаєте, скільки наших... І скільки ще наших людей лежить по полях, що ми просто, вони рахуються як пропавші безвісті, а вони практично знають всі, де вони, але забрати, домовитися з ними ніхто не може. Просто йде здача, розумієте, 31-й блокпост. Ми тут, ми там так само, серед ночі ми були. Пам'ятаєш тоді, як ми тут бензопилу ми привозили їм і так далі. Ми на 31-му серед ночі, казали до нас, ви що, слабі на голову? І кажуть, ну, трошки. Ми приїхали, як хлопці, бо час, розумієте, там ще яка є біда, що якщо у нас 6-та година смеркається, то у них смеркається це 5:30. Десь так година, 20 хвилин різниця дня, і дня бракує. Розумієте, щоб ми могли зробити ту всю роботу, щоб ми роздали посилки, передали, як то кажуть, продукти, чи теплі речі, чи як от зараз. Знаєте, ну, так воно зараз смішно, але дуже часто, коли ми приїжджаємо там вночі чи на блокпости, і так далі, а, тут і смертники приїхали. Бувало і таке, що ми стараємося по ночах не їздити, тому що дуже небезпечно. Але якщо не встигаємо, а треба там доставити посилки, то ми якби і цілу ніч їдемо. Ну, знаєте, я вам скажу так, Руслан їздить по GPS-і, а я їжджу по карті. І ми якраз добре одне, ну ви чули тоді, так, доповнення, ви чули тоді, як наші попали по GPS-і, поїхали до сепаратистів. Mm-hmm. Так само ми, все, їдемо туди. Десь якась ліва дорога, я кажу, Руслан, ти куди їдеш? Та ми їдемо туди. Я кажу, куди, як там дорога вже, раз сідаємо вже на карту, дивимося, щоб де час. Ну, бо ми раз поїхали собі в Санжарівку. Та не тільки в Санжарівку. Ну, але так, між дивами, якраз там... Станицю Луганську ще творить. За 100 метрів до сепаратистського блокпоста. Ну, то вже таке. А в Санжарівку ми приїхали, по селі проїздили. Кажемо, підходимо, блін, до людей. А де тут український? Там вже почали до нас щось наїжджати на нас. А потім ми приїжджаємо вже, як приїхали вже до наших, каже, та ми бачимо, їздить зелена коробочка по полях. Ідемося, поїхала туди. Ну то поїхали, назад звертається. Але каже, там вже не сепаратисти. Потім нам вже показували через бінокль, що там зразу біля села їхній блокпост стояв. Могли і нарватися. 100%. Знаєте, це зразу відчутно, що там сепаратисти по одній причині. Що таке, коли приїжджаєш в село і запитуєш, де стоїть українські солдати, а вони починають, ну там, та, щоб вони, ті солдати, такі-то, ми зразу зрозуміли, що це не... Ну, бо переважно там люди на сході, вони бояться. От тисячі солдат, ми спілкуємося з людьми, тисячі людей, от ми задаємо запитання, скажіть, от ви хочете, щоб була Україна чи Росія була? І ніхто, практично ніхто не відповідає. Всі кажуть, нам треба, щоб мир був, тільки зарплати були і так далі. Питання герба, прапора України, Росії, їх абсолютно байдуже. Я думаю, що процентів 50, а може і більше, їм, вибачте за слово, їм до лампочки. Як та країна буде називатися? Чи то буде країна називатися Україна, чи то буде СССР, чи то буде Росія? Їм головне, аби війни не було, розумієте? Ну то ми встали, повстали, бо ми хочемо, щоб це була наша країна, а їм? У нас, Петро, був такий випадок, що ми зустрілися з людиною, яка 20 років чи 30 живе там, а сама, по-моєму, з Тернопільської області, так? А. Яка теж до нас каже, що ви сюди приїхали, і тут ми би собі зробили там ДНР, ЛНР і так далі. Що нас здивувало, що людина, яка прожила... Ну, яка народилася тут в нас, на Заході, і, по-моєму, зі Львова, я не пам'ятаю. З цього, як воно... І вона такі речі говорила нам, що, бачите, просто ця інформація, яка постійно подавалася, людину зомбувала, і людина в таке повірила просто. Хоча і прожив на наші родом сам з Острия. І сказав, що він... Ми тоді ще з ним посварилися. Так, ми ще тоді
Бо я так більше такий резкий, чим Руслан, то я кажу, ні, я йду, бо я зараз ще не знаю. Але знаєте, що він нам сказав? Він сказав, каже, що він приїжджав тут на весілля, так? Його племінники, ті всі, що сказав Данека? Дядьку, вас треба застрінити. Так, так, був, так казав. Я кажу, ви знаєте, мене мої племінники і так далі хотіли застрінити. Кажу, дядьку, вас треба застрінити. А я кажу до Руслана, я йду, бо у нас ми так з самого початку. Ми на осені зустрілися, ми закупляли воду, тоді літо було, дуже жарко було. І от зараз менша проблема з водою, але літом то треба було, ми ніколи воду з собою не веземо, тому що вона дуже багато місця займає, краще взяти якусь амуніцію, краще взяти там продукти харчування, а воду ми вже по дорозі купляємо, ми вже знаємо, що можна воду купити по 3,50 тоді було, хоча і всюди 6-7 гривень була там. Ну. Чи були ще якісь такі ситуації, коли спілкувалися з місцевим населенням? Люди, ви вже сказали, налаштовані їм байдуже Україна чи Росія. Але все ж таки, чи є свідомі українці? Є, звичайно, що є. Останні 30. Так, останній випадок. Мало. Останній випадок, що от маємо, буквально то маємо. Десь 3 дні назад до мене позвонила людина Петробача з Курахова. Знайшли наш номер в інтернеті і позвонили до нас і сказали, попросили, що давайте тако, хлопці, що треба, ми вам допоможемо, хочете переночувати, маємо машину, можемо возити посилки в радіусі 100 кілометрів, бо машина така не нова, москвіч старенький. Казали, дайте нам роботу, дайте, ми хочемо теж допомагати. Дуже багато є таких. Так, звичайно, процентів 30, але є. Я вам скажу, знаєте що, от за цей рік ми багато зустрічали і таких людей, які в нас кажуть, та, що я буду давав? А воно мені наш, от коли вже будемо воювати в Тернополі, от тоді я вже, а тоді вже буде запізно. І є багато таких людей, що не бідні. Розумієте? І от так говорять. Розумієте, що тут в нас, на Західній Україні, то що вже поговорити про тамту частину, тим більше не забудьте, що в нас 10 мільйонів русських. Розумієте? Я не маю на увазі, що це люди якісь, що, але це які в часі історії вони живуть на Україні, і їм, я так зрозумів, їм до лампочки України. Але що характерно, дивіться, хай Петро от скаже теж, скільки ми їздимо, немає ніякої проблеми в мові. Абсолютно немає. Ми спілкуємося українською досить часто. От що я здивувався, що коли ми на сході і ми люди спілкуються російською, ми підійшли і говоримо українською, і вони автоматично переходять на українську мову. Абсолютно немає. Ніхто ніколи нічого не говорить, що от там що ви говорите українською чи там російською. Абсолютно. Досить. Це було колись задумане і вигадане оце все. Ну, очевидно, що це був той камінь спотикання, яким намагалися нас посварити. Сама не розумію, чому так принципово для людей питання мови. Спілкуєшся українською, спілкуйся, розмовляєш російською, розумієш мою українську. Прекрасно. Чим більше мов людина знає, тим багатше. Так що тут. Ну, але знаєте, я вам скажу. Але б хотілося, щоб, наприклад, на Україні говорили українською мовою. Я там не, так само не розбираю, то мені нема проблемів, але хотіло б, щоб люди спілкували, щоб принаймні її знали. І не соромились. Так, і не соромилися. Щоб говорити так само. Мені, наприклад, так само сьогодні соромно, що приїжджаєш в Київ, це столиця України, а там 80% чуєш мови російської. Друге, приїдьте в Київ на ЖД вокзал, купіть українську газету. Не купить. Може, щось зараз змінилось, але рік назад то вряд ли ви могли купити українську газету, просто так прийти. Та ми там заказали 5 штук, вже їх купили. Все, бо ви згадували, що починали їздити на схід рік тому, бачили, якими були наші солдати, якою була наша армія. Що бачите зараз? Чи змінилися бійці? Знаєте, я думаю, що... Сумно, ви зітхнули? Знаєте що, я вам скажу так. Зараз дуже багато, я знову кажу, волонтери допомагають нашим бійцям. І в автомобілях. Ми так само передали, нам Іспанія передала джіпа. От, ми передали його на передову. Оце людям, які ремонтують танки, які от їдуть, як де танк підбили, чи там гусли, вони їдуть їм допомагати. Їм якраз така машина потрібна, бо вони не мали чим їздити, вони доїжджали до асфальту, а далі йшли пішки, бо не доїти. От ми їм подарували цей джіп, от що нам іспанці дали. І ви розумієте, так, і ви розумієте, візьму там той час, і на сьогоднішній день я по техніці дуже мало бачу різниці. Дуже мало. Розумієте, щось десь там пролітає якась нова машина, але практично
дуже мало. Все це саме старе, яке ремонтували, ремонтують. Я задавав таке питання поважним людям, де наші булати, всі так плечима, може вони десь і є, може вони десь є тут далі, розумієте, але не на передовій я їх не бачу. Може там один, може два. Та вся техніка, яка була, то старе, так до сьогоднішнього дня воно є, його ремонтують. Ще раз, там, як кажу, стягують назад, возять, там напереду то забирають, то привозять, то забирають, то привозять. Розумієте? І от так постійно його ремонтують. Таких, щоб нових, нової техніки, ми практично не бачимо. А солдати? Солдати. Та солдати молодці, вони терплять. Вони... Я вам скажу, що якщо взяти на початок, так, то солдати зараз набралися багато опиту. Так. У нас вже є армія. Так, так, так. Я вам скажу, що за цей час, за цей рік багато що змінилося, і якби солдати... Ну... Солдати стали солдатами. Так. Розумієте, це вже люди, які знають, як поводитись в різних ситуаціях. Ну, ми вже знаємо, розумієте? Ми вже знаємо, як поводитися в будь-яких ситуаціях, розумієте? Тим більше, ми обидвоє служили, обидвоє сержанти. От, і так само колись ми це вчили просто по теорії, розумієте? А вони це проходять на сьогоднішній день на практику. І на війні, розумієте, кожна помилка – це є 200. Коштує життя. Так, коштує життя. Ну, навіть афганці говорять, що ця війна набагато важча, ніж в Афганістані. Набагато важча. Тут і форма одинакова, і люди одинакові, і дуже важко. Ви рахуєте, що одна і сепаратисти можуть бути в тому самому камуфляжі, що і українська армія, і тільки може відрізняти їх там ленточка, полосочка і так далі. Дуже важко орієнтуватися. Ну і багато місцевих. Багато місцевих, які там прожили. Багато місцевих. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Алло. Ми вас слухаємо. Доброго ранку. Добре. Це, коли ми дивимося передачу вашу, і ми бачимо своїх героїв з села Остап'я, передаємо вам великий привіт і поздоровте їх, передайте їм, що ми гордимося ними, що в нас такі хлопці з нашого села. Хай їх Бог обороняє, хай вони будуть щасливі і здорові. Дякуємо, дякуємо вам за ваш телефонний дзвінок. Аж сльози навертаються на очі, але все ж таки ця війна змінила багатьох українців, які до того навіть не підозрювали, яка сила духу є в нашого народу, правда ж? Коли найближча поїздка на схід, які зараз є потреби у хлопців, що потрібно найбільше? Плануємо десь на другий тиждень. Ну, на кінець тижня. На кінець тижня плануємо. Ми ще чекаємо дві машини з Іспанії. Ну, якщо, бо там поїхав наш товариш такий, що він сам, його іспанці трошки так би, ну, він приганяв на машини, і він там допомагає нам, як потрібно. От він їде завтра в Іспанію, от вони там закупили ще машини, то будемо чекати ще на ті машини. Якщо вони прийдуть цього тижня, якщо ні, то я думаю, на кінець тижня ми будемо їхати. І ви кажете, що потрібно. Ну, на сьогоднішній день, я вам скажу так, термобілля, це практично там кожен має. Зараз літо йде. Потрібна форма, потрібно знову берці, потрібна вода, потрібні ліки. От, якісь такі легкі речі. Ну, я кажу, зараз ніби такої потреби там в бронежилетах немає, хоча так само дзвонять хлопці, може маєте, але в основному це форма на сьогоднішній день. Форма і взуття. Літнє взуття. Так, літнє взуття, бо тому що зима вже проходить і знову та сама форма, взуття, вода. От скільки ми запитуємо, та й не запитуємо, тільки вони самі нам говорять, солдати, що 99% все, що на них, це все їм волонтери привезли. Ну, ви знаєте, що хоч говорять, що от форму дають за границю, дають форму, ми тільки гарну форму бачимо, це на блокпостах, де стоїть Беркут. Хоча ми зустрічалися, остання поїздка, то ми зустрічалися з контррозвідкою, і ми задавали їм таке питання, кажуть, для чого до сьогоднішнього дня стоїть міліція значком «Беркут».
Розумієте, це для так само, як для бика червона якась там, як то кажуть, ридно якесь червоне, розумієте? От, так само для людей берк. От, розумієте, вони стоять в новеньких формах, в новеньких берцях, все стоять. Ну, ви знаєте, для чого стоять. От, бо ми, я думаю, це варто теж наголосити таке одне питання. Вони, по-перше, я не боюсь того слова, вони ставляться по-хамськи. До всіх, не починаючи волонтерів, починаючи людей. По-перше, час від часу буває таке, що ми забираємо якісь речі солдатів, що там навіть було таке останнє, ми везли нашого земляка, він сам ранений, везли його весь мішок. Я такий, як то кажуть, його передачу, як він передав додому, бо сам попав, сам з Дебальцево попав, спочатку був в Харків, в лікарню, потім його в Львів. І вони оцей мішок перерили, я кажу, бери, склади його назад. Він, я тобі що зобов'язаний, а по-перше, ти зі мною повинен говорити на українській мові. Хоч якщо ти державний службовець, він міліціонер, а йому там до лампочки, розумієте? Ми вже то, як то кажуть, не один раз на тому стані. Ну це стані. Жах. Та, я не знаю, коли це зміниться. Ви знаєте, от Петро правильно сказав, от проїжджаємо ми блокпости, сотні блокпостів. Буває таке, що ми 50-60 блокпостів і паспорта не треба показувати, нас вже знають, особливо коли стоять солдати. Доброго дня і так далі. Хлопці, дякуємо за те, що привозите і так далі. Тільки, щоб ми доїхали і стоїть міліція, зразу, що везете, маєте накладні. Я ж кажу, ну як, дивися, ти ж розумний чоловік. Кажу, для чого, як я можу накладні мати, коли у мене 100 батьків чи 200 передали посилки? Ну, добре. А що везете? Там під сідушки заглядають, дивляться на посилки, там буває таке, що розривають, буває, що... А тоді вже, і саме основне, саме цікавіше, що вже в кінці, коли він все передивився, і тоді каже, ну що ви там нам привезли, яку допомогу? І тоді вже починають нас просити. Руслан, якось дуже я тебе ж так перебив, але це не йде. Я розумію, що на сьогоднішній день потрібно дивитися. Ну, звичайно, розумієте? Щоб не вивезли зброю, звідти, так. Там якісь гранати чи ще третє, десят. Я розумію, але це треба робити по-людяному, так, а не по-ханськи. Розумієте, ніхто, а то він порозкидає все і каже, будь ласка, поскладай. Ми вже от була така одна ситуація вечором. Я кажу так, вони будуть буса там обшукали. Хмельницький то. Повністю ну, все. Але я кажу так, хлопці, ні, ми от мусимо вас взяти на контроль. Я кажу, хлопці, без проблем, але є одна маленька, ви забираєте буса, от, чи якщо вже маєте забирати, забирайте. Ранком ми буса вам не дамо розбирати, кличемо телебачення і тоді перевіряйте. Що ви зразу на нас наїжджаєте? Розумієте, в них просто культури немає. Тому в нас, я думав, що може за рік часу в нас відношення до міліції якось поставилося краще. Ні. Розумієте, вони як і були ментами, так і все залишили. У нас був випадок такий, що нас перевіряли хмельницька міліція. Ми це все розуміли, що це нормально, там дивитися, ну, перевіряти посилки, дивитися, чи там нічого немає. Але вже коли вони почали перегинати палку, коли вони почали цукор і руку туди засовувати, і в цукрові шукати, грязними руками своїми шукати там і макарони, і так далі, вони навіть дивилися в банку, де тушонка була, чи там щось не закрито, розумієте? Це було смішно, ну, звичайно, що перевіряти треба. Але от так по-хамськи, щоб запихати руки в цукор, макарони там, і там шукати, це просто, ну... занадто. Так, а біля нас проїжджав автобус, великий, здоровий автобус. Ніхто навіть не зупинив його, показав, проїжджайте. Там можна було вивезти, що хочеш. Правда, тоді вони вибачилися, вони пороздривали дуже багато нам посилки. Коли ми почали вже знімати їх на відео, тоді вони вже пішли в магазин, купили 4 скочі, заскочували всі посилки. І якби, бо знімали на відео, воно бігає десь там по інтернету. От, але... Ну, були всякі випадки. Але ви все рівно їздите і будете їздити. Ні, духом не падає. Дякуємо вам за це. Кожен мусить щось зробити своє. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас були легендарні волонтери, не побоюся цього слова, Руслан Савончак і Петро Васько. Дякую за вашу працю. А наш ефір продовжить музика.